дуже сумувала за того, що я вижила, бо мені було дуже тяжко прийняти себе новою. Момент взриву, і якось несвідомо я сховала голову, і потім я дивлюся, що я вже тримаюся за коліно, і одразу зрозуміла, що сталося. Я вже побачила, що нога збоку, і я не хотіла в це вірити. Я дуже сумувала за того, що я вижила, бо мені було дуже тяжко прийняти себе новою. І я зрозуміла, що а от я зараз хоч і без ноги, но я сижу і я живу. І я можу там встати, піти, да, з милицями, але можу. Я мрію у велосипеді. Я хочу показати людям, що все можливо. І не треба сидіти і ховатися. Це страшно, це боляче. Але життя продовжується, його треба жити.